Підприємниця Галина, яка не хоче показувати обличчя на камеру, розповідає, ще 4 січня цього року заплатила одній із приватних фірм 7,5 тисяч гривень за касовий апарат. І до сьогоднішнього дня я його чекаю. Касових апаратів недостатньо, немає. Я розумію так, якщо пан Гетьманцев сказав купляти касові апарати, я так розумію. Я прийшла в магазин, де є ця техніка, вибрала собі апарат, який мені підходить, може цей, може цей. А тут таке, мені який сказали, я навіть не знаю, який я його купляю. Підприємство, де замовляла, жінка називати не хоче. Каже, ситуацію із затримкою їй пояснили так. Дуже велика черга, не вистачає касових апаратів. То я рахую, спочатку треба було випустити касових апаратів достатньо, а потім вже робити, що нас треба штрафувати приватних підприємців. Я розумію, що вони потрібні, щоб це було все цивілізовано, все було як в Європі, вони повинні. Але, я рахую, треба було рік, щоб були ці придбані апарати, щоб вони кругом були, а тоді вже зобов'язати і дати, що завтра буде тобі штраф. Державна податкова служба зараз проводить роз'яснювальну роботу для підприємців, розповідає начальник відділу Володимир Ковальський. За його словами, перебої з касовими апаратами на заводах виникають через велику кількість замовлень. Каже, до 1 квітня підприємців не перевірятимуть та не штрафуватимуть. Бухгалтерка приватного підприємства, яке займається продажею одягу в мережі, Світлана Бережинська, розповідає, як працює зараз. Якщо проводяться продажі з допомогою пошти, підприємець має укласти з нею угоду. В цьому випадку фіскальний чек видає пошта і переказує кошти на рахунок підприємцю, а якщо накладною оплатою, тоді через РРО. Однією із проблем, про які Суспільному на акції протесту 7 лютого розповіли підприємці, є, на їхню думку, неякісне безкоштовне програмне забезпечення. Начальник відділу податкової служби Володимир Ковальський говорить, смартфони РРО від держави підтримують. Його є можливість завантажити на смартфон з операційною системою Android або ж на комп'ютер з Windows. iPhone безпосередньо не підтримує. Але податкова служба зараз вдосконалює. Володимир Ковальський говорить, велику кількість найменувань товарів підприємці можуть групувати. Та говорить, податкова з 1 квітня не буде докучати підприємцям необґрунтованими перевірками та штрафами, про які ті говорили на акції протесту. Перевірка буде здійснюватись, якщо підприємці систематично не видаватимуть фіскальні чеки покупцям. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.